Вулиця Курчатова в Хмельницькому починається від парку імені Чекмана і пронизує весь мікрорайон Гречани аж до західних околиць міста. Після рішення сесії міської ради вона носитиме ім'я Романа Шухевича, головнокомандувача Української повстанської армії. Це рішення вніс до порядку денного депутат міської ради Тарас Бойцерук. Ні для кого не секрет, що у нас 8-й рік триває війна, і саме перейменування вулиць – це якраз наш інструмент як депутатів в цій російсько-українській війні. Думки жителів Гречани різняться. Одні вважають перейменування потрібне, інші, що це створить незручності в пересуванні містом. Якщо це наші українські там знаменитості, якісь історія, то я не проти. Ми ж живемо в Україні, ми українці є. Я думаю, це неправильно. Дивіться, набагато служить орієнтуватися. Я думаю, набагато краще, щоб деякі вулиці залишилися назви. А ж оці нові назви, які придумали для вулиць, щоб пішли для нових районів, які будуються. Перейменування вулиць є закріпленням в місті українського духу, якому відповідають ті історичні постаті, які на різних етапах творили українську державність і відстоювали національні цінності, вважає історик Віктор Адамський. Коли ми говоримо за Романа Шухевича, це головнокомандувач Української повстанської армії, це людина, яка насправді до останніх хвилин свого життя з вірою в Україну робила українську справу. Це провулок Тургенєва, який рішенням міської ради перейменували на провулок Марка Вовчка. Мешканка будинку, в розташованому в цьому провулку, Євгенія, розповідає, місцеві були проти такого перейменування ще кілька років тому та навіть писали звернення у міську раду. Але відповіді так і не отримали. Жителька вважає, перейменування потягне за собою проблему з документацією. Є проблема з місцем реєстрації мешканців. Це по-перше. По-друге, право встановлюючи документи на житлові будинки, на прибудинкові території, на земельні ділянки та й таке інше. Юрист Олег Савінський говорить, перейменування вулиць не має принести проблем місцевим жителям із документами. Це не є обов'язком змінювати якісь відомості про місце реєстрації, тобто в паспорт вносити зміни, чи вносити відомості в правоохоронні документи на нерухоме майно. Ці питання можуть виникнути лише тоді, коли людина хоче щось з цим майном зробити. Тобто вона там дарує, продає, відчужує. Береться звичайна довідка в центрі надання адмінпослуг, і вона надається нотаріусу, який оформляє. Політологиня Ольга Заславська говорить, рішення міської ради перейменувати вулиці можна вважати іміджевим. Окрім, власне, іміджевої функції, вона несе глибокий політичний сенс, тому що воно вже лежить в контексті якраз побудови політичної культури і формування політичної культури, тому що те середовище, в якому ми функціонуємо, а назви вулиць ми чуємо абсолютно кожного дня, воно дуже гармонійно вбудовується в нашу систему цінностей. Загалом в Хмельницькому перейменують 21 вулицю. Діана Колесник, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.